сегменті «Очима культури» доктор Марко Роберт Стех розповість про старовинну українську літературу епох Ренесансу і барокко. «Очима культури». Велике двотомне видання «Муза роксолянська» – це збірник вдумливих статей про приблизно 80 українських авторів 16 до 18 століття, починаючи від ренесансового поета, науковця, професора Віденського університету Павла Русина-Скросна та кінчаючи на Іванові Котляревському. Автор задуму книги і поміщених в ній текстів, відомий прозаїк Валерій Шевчук, ще доповнив ці статті кількома передмовами про загальний розвиток української літератури в доби Ренесансу і барокко. Ну що ж, здавалося б, що в культурній традиції будь-якого народу отака універсальна, в багато чому довідкова книжка, незважаючи на більш чи менш суб'єктивні погляди автора, повинна бути частиною книгозбірні кожної інтелігентної, небайдужої до рідної культури людини. Причому, в принципі, вона повинна бути засобом не так для вивчення чогось нового, а радше для пригадання, для поширення знань про те, що в загальних обрисах має бути вже добре відомим, адже йдеться про корені власної культурної ідентичності. Якщо так, тоді чому в нашій українській культурі для майже кожного читача, який візьме цю книгу до рук, переважна більшість, приблизно 80 імен цих визначних письменників нашої традиції, будуть зовсім невідомими? Скільки із слухачів сегменту «Очима культури» знають творчість Себастьяна Кленовича, Івана Орновського, а то й навіть відомішого Герасима Смотрицького? А Данило Братковський, Іларіон Ярошевський, Клементій Зіновію? І багато-багато інших. Чи багато з нас взагалі чуло про таких авторів? А хто знає про те, що деякі відомі постаті нашої історії були також визначними літераторами, приміром, гетьман Пилип Орлик? В чому причина парадоксальної ситуації, що народ, в якому саме поет Тарас Шевченко, є центральною фігурою національного пантеону? Себто народ, який збудував свою ідентичність на основі культурної, а не територіальної свідомості. Чому цей народ не знає практично нічого про величезний пласт власної культурної спадщини? А ще при тому спадщини, яка була незалежною від культури російської, чи на той час московської, в тіні якої Україна існує вже майже три століття. Це останнє питання містить у собі частину відповіді. Саме через її самобутність та окремішість від культури старшого нібито брата, саме тому, що в Україні існувала висока європейського зразка культура в час, коли Московія залишалася темною і, по суті, безкультурною, саме через те імперський центр, який мусив підтримувати ілюзію своєї культурної вищості, відверто або приховано забороняв досліди та поширення інформації про цей період нашої культури. Конкретних прикладів можна тут наводити безліч. Але зовнішні заборони – це далеко не все. Є інші вагомі причини, зокрема мова, чи радше мови цієї літератури. Як і в кожній європейській культурі того часу, багатьох українських авторів писало латиною. Інші, за місцевою традицією, писали церковнослов'янською, або ще частіше – так званою книжною українською мовою, яка сформувалася упродовж століть на основі церковнослов'янської і яка була офіційною мовою церкви та інтелектуальної еліти. Ще інші писали старопольською, звертаючись особливо в релігійних полеміках до всіх громадян польсько-литовської держави. А після того, як цар Петро І заборонив друк книжок книжною українською мовою, багатьох авторів були змушені писати або перекладати свої твори на мову московську. У всякому разі, щоб ці твори були зрозумілими для сучасного читача, їх у більшості випадків треба перекладати на сучасну українську мову.
Та є ще вагоміша проблема, яка глибоко засіла в душах українців, підсилюючи саморобні культурні стереотипи і комплекс меншовартості. Адже самі українські народники кінця XIX століття створили самообмежений стереотип про те, що українська література починається від Енеїди Івана Котляревського. Вони настоювали, що українська література – це лише література, писана народною мовою. Мало того, попри те, що майже всі, за винятком Шевченка, творці модерної української ідентичності були або аристократами, або нащадками козацької старшини, або міськими інтелігентами, вони проголосили принцип, що справжня українська культура – це культура народня, сперта на фольклор, яка повинна бути для всього народу зрозумілою. Така звужена концепція відкидала традицію нашої аристократичної, високої культури, створеної елітою козацької держави і ранніших часів. Культури питомо-європейської, твореної освіченою верствою для освічених читачів. Літератури, головною метою якої було не просвічення простого народу, а роздуми і полеміка про універсальні філософські дилеми життя людини або держави. Літератури часто складної та індивідуалістичної. Народники відкидали цей пласт культури як непридатний для народу. І це не єдиний, на жаль, випадок збіднення і свідомого самообмеження нашої культури. А ще більше заперечували високу культуру української старовини совєтські комісарі. Та й хочуть їй заперечувати сьогоднішні українофоби в Україні, які свідомо намагаються робити все українське якомога більш провінціональним і менш вартісним. Тому-то із вельми самообмеженими стереотипами власної культури виростали цілі покоління українців, і це тавро носить більшість із нас сьогодні. Загроза подальшої деградації знань про нашу спадщину в Україні з огляду на проімперську позицію сьогоднішніх наглядачів над освітою існує насамперед тому, що більшість українців обмежується, на жаль, у своїх знаннях власної культури лише тим, що їх примусять вивчити зі шкільних підручників. Надто рідко вони поглиблюють свої знання самостійно, як випадає культурному народові. Час вже покинути цей світогляд провінційного хутора. А ще гірше – радянської чи пострадянської псевдокультури. Час повернутися до себе, до Європи. А шлях туди – через самостійне, глибоке пізнання своєї традиції. Включно зі складною, елітарною, аристократичною, високою культурою минулих віків. Зрештою, з аналогічним гаслом бралися за ревізію народницького культурницького канону наші предки – інтелектуали розстріляного відродження 1920-х років, які хотіли будувати в Україні інтелектуальну традицію повноцінної європейської нації. Я – Марко Роберт Стех. До зустрічі в черговій програмі «Очима культури». Eye on Culture.